як громадська організація часто стикаємося з таким, з такою тезою, що у нас зараз дуже погана економіка в Україні, ми не можемо займатися екологією. Екологія начебто протирічить економіці. І якщо ми введемо екологічні практики, ми збідніємо від цього. Чи згодні ви з цим в вашій сфері, чи це відповідає дійсності, чи ви готові там цей міф розвіяти? Сергій Волков. Це дуже ключове питання. Завжди в будь-яких там навіть стратегіях розвитку держав питання, ну, відповідь моя дуже проста, що середньостроково, можливо, хтось і програє, ну, от тут і зараз, да, якщо встановить сучасні фільтри, якийсь олігарх, напевно, може програти, тому що треба там умовно там витратити певні гроші, але стратегічно далі там на десятки років це не тільки стосується оточення і негативу навколо підприємства і мешканців, які він отруює, а взагалі перспективи розвитку цих підприємств, інтеграції взагалі в світові ринки. Тому теоретично там ну, тут і зараз так, але стратегічно при збереженні екологічного балансу і нового там той самий Green Deal і нові курси і цілі однозначно виграють всі. Доповнити в тому сенсі, що я би не казала, що ми маємо ще й короткострокову потенційну можливість програти. Тому що насправді, коли взяти будь-який окремий кейс щодо екологізації якогось промислового підприємства, ми, по-перше, маємо залучення коштів до регіону, ми маємо залучення нових фахівців. Дуже часто ми використовуємо українських спеціалістів, українських виробників, таким чином запускаючи двигун економічний. Тому і в економічному сенсі я не бачу суттєвих програшів, вже не кажучи про довгострокові перспективи. А щодо, в принципі, того, чи дорожче це, чи програємо ми. Ми, на жаль, в Україні, де традиційно домінує такий індустріальний і залишається ще домінування індустріального курсу на розвиток країни, ми забуваємо прораховувати цінність і вартість життя українців. Насправді в нас немає жодного фундаментального дослідження про ті економічні втрати, які відбуваються в зв'язку із погіршенням громадського здоров'я. Ми абсолютно не вважаємо за доцільне рахувати, наскільки збільшуються видатки на медицину в зв'язку із погіршенням здоров'я громадян, наскільки ми підвищуємо ризики сьогодні під час світової пандемії, ризики ускладнень і ризики збільшення захворюваності від забруднення того ж самого повітря і взагалі складу довкілля. Тому мені здається, що тут абсолютно недоцільно ставити на терези питання, чи це збільшить, чи зменшить, да, економічне зростання України, чи, наприклад, призведе до його зменшення. Тому так, я вважаю, що довкілля і проблеми захисту довкілля, вони взагалі наскрізні і навпаки підвищать розвиток української економіки. Дякую. Дякую. І звертаючись до Світлани Романко, так, хотів би ще навіть уточнити питання, тому що в контексті змін клімату неодноразово чув таку тезу, що зміни клімату тільки на краще Україні, ми зможемо збирати 2, а то й 3 врожаї. Світлана, що ви можете на це сказати? Дякую, Павло. Дійсно, дуже слушний наголос, тому що Україна – це аграрна країна все-таки. Ось. І хочу сказати про те, що аграрне виробництво є частиною загалом економіки. І, в принципі, якщо аналізувати зараз, є така дуже-дуже свіжа нова економічна програма уряду «Вектори економічного розвитку України», яка аж на сторінці 362 згадує про зелену економіку і згадує там про відходи, промислове забруднення, Чорнобильську катастрофу і зміну клімату, але дуже так побічно і не до кінця амбітно.
хочу сказати, ну, що неможливо одночасно і, наприклад, зростати видобувну промисловість, фінансувати вугілля, нафту і газ, і одночасно хотіти зеленого розвитку. От оце міф, який нам дійсно, з яким нам потрібно вже боротися, що ми і робимо як громадськість. Це неможливо. Поки що наш уряд бере курс такий практичний на те, щоб нарощувати власне видобування вуглеводнів, ну, але безумовно економічно це не обґрунтовано, і воно вплине прямо чи побічно на інші економічні заходи і вплине негативно, в тому числі і на сільське господарство. Тому що якщо не вкладати кошти, наприклад, в адаптацію, може статись так, що частину території затопить взагалі і там неможливо буде нічого вирощувати, або не будуть доступні ті технології. Тому що в оцьому документі, про який я говорила, дуже часто оперується визначенням найкращі практики. Ну, але хто ж розробить найкращі практики, якщо в нас наука та інновації поки що знаходяться недофінансовані, в недоукомплектовані людськими ресурсами. Оце дійсно міфи, з якими і міфи, і практичні проблеми, які треба вирішувати у наступні кілька років. Дякую. Єгору Гринику хотів би задати це запитання останнє про біорізноманіття, збереження лісів і економіку. Чи це задорого, чи держава Україна від цього втратить? Дякую за питання. Тут насправді от я у ході доповіді розказував про таку штуку, як екосистемні послуги. Це те, що ми отримуємо безкоштовно від дикої природи. Власне, цей концепт він взагалі був придуманий саме для того, щоб обрахувати ці екосистемні послуги і мовою грошей донести до тих, хто приймає рішення. Адже дуже часто ці люди розуміють виключно мову грошей. Саме мовою грошей донести до цих людей, чому важливо зберігати дику природу, і це не питання якихось там короткострокових чи довгострокових вигод. Від знищення дикої природи ми втрачаємо вже зараз, і суми є реально колосальними. І, наприклад, у тій же сусідній Білорусі є офіційні державні методики обрахунку екосистемних послуг, які дозволяють оцінити, скільки ми отримуємо від збереження тої чи іншої екосистеми. В Україні цей концепт, на жаль, поки що не є надзвичайно поширеним, але хотілося б сподіватися, що це все ж таки буде використовуватися потім, і в тому числі для того, щоб переконувати людей, що ми вже зараз втрачаємо від